повторюсь, я їхав в Україну, мав одного, назад їду зараз сам. Я їду на перший кордон Шехені-Медика, надіюсь, що там підберу. Ну, мені хоча б ще заробити 200 злотих, щоб я вийшов в ноль. Тому що я забрав сумку з України, десь там плюс-мінус вийде 100 злотих. І хлопця відвозив 150-250, то мені так треба 400-500 злотих плюс-мінус на соляру. Я тільки заробив 250. Ну, плюс розтрати там поїв, сходив в душ, спав в автомобілі. Ось такі от заробітки. Вроді би добре, коли є люди. Якщо хоча б 4 чоловіка вести туди, 4 назад, якісь там 2 сумки багажу береш, то взагалі в одну сторону, можна сказати, відбуваєш з людьми. А як їдеш за тим туди і пусти назад. Чесно, вже задумуюсь, може нахрен мені це перевезення, навіщо я з ним нанявся. Але думаю, що якась поговорка Москва не відразу строїлась. Все йшло постепенно. Це моє тільки 5-те перевезення, якщо не помиляюся. Ну, 4-те, 5-те. Зараз може наберу клієнтуру. Видно буде. Планую наступну поїздку десь на 15-те. Ну так, воно зараз знову всі говорять, їдемо, а потім бац, і ніхто не хоче їхати. Либо ми уїхали, либо не виходить, либо ми гроші ждемо. Так що таке от перевезення. Не знаю, що відповісти вам по поводу перевезення. Добре, коли люди є. Ну, отак, напевно, скажу, що от зараз хреново, тому що їду. Пусти. Прошлого разу ще так плюс-мінус натяжечку. Туди двоє. Ні, туди я віз. Туди троє, назад двоє, 5 чоловік. Багаж був. Я взагалі, ну, прошлий раз, можна сказати, добре з'їздив. Цей раз дуже погано, навіть скажу. Не погано, а дуже погано. Надіюся, що зараз на кордоні когось підберу. Зараз доїдемо до кордону. Там буде видно. Шегені. Шемеш. Так що доїдемо. Покажу, що наберу на кордоні. Покажу, скажу. Доїхав до кордону. Черга. Я спочатку цей постояв, я почав обганяти. Прийшлося. Я тих 3 буса, що передо мною бігнав, порозумів, що вони передо мною, ну, кілька людей мають, то трошки буду стояти в черзі. Я їх обігнав і поїхав в Томпас, і прийшлося задки здавати. Вони під'їхали, і ця ось машина під'їхала. Мені прийшло ставати за ними. Говорять, що приблизно 3-4 години стояти. Так що так от. Зараз у нас 10.43, ну це по польському часі. По Україні виходить 11.43. 73, вибачаюсь. Так що ночі буду, якщо зараз 11, 12, 13, 14, ну хай 15, я пройду кордон. Ну і годин 5-6 їхати по Польщі. Десь у 9-10 годині буду. Такі от заробітки. Ніхрена не заробив, 2 дня до дупи. Лучше б на рибалку з'їздив. Їхали ми до кордону, передо мною там з 5 автомобілів стоїть. Ну, наступного разу, як буду запускати, думаю, що я заїду, або на наступний раз. Або цього разу, або наступного разу я заїду. Але на кордоні також потрібно буде
потратити годину, а то півтори, зараз вже перша. В другій, в третій приїду. Ну так, як я й говорив, часу, десь в 9-10 годині буду вдома. Але може, якщо людини найду, ляжу, посплю, бо так спати хочеться. Краще трошки віддихнути. Погода, може, така голова болить. І що? Пізніше покажу. Знайшов якось і знайшов. Під'їхав. Передо мною. Пішли. Чекаю тепер. Чи пустяться, зможе. Пускають. Дають такий талон. Ну, це може хоч на українській реєстрації, хоч на польській. Ну, як з Польщі виїжджаєш, то також дають такий. Зараз митний контроль поставили. Тут пишуть, скільки осіб. Немає. Скільки осіб мають написати. І три початки мають поставити. Митний, паспортний. Ну, ще хтось і на виїзді треба буде віддати. В Польщі нічого не треба. Ніяких талонів нема. Під'їхав, паспорти забрали, багажник перевірили. Ну, будуть карти перевіряти, бардачки, всі міста під сидюшками. Спросять, скільки бензину або соляри в баки. Ну, в принципі, і спросять, чи знаю я, мабуть, за самоізоляцію, що треба бути карантин 10 днів. У мене є паспорт. Так що так. Їдемо. Перша година. Я заїхав було десь. Під'їхав була. Перша там, що то 5 хвилин. Глянемо, в який я виїду через Польську. Заїхали ми до контроля ближе. З Польщі як їдеш, то не треба ніде по вікнах бігати, заглядати. В Україні ж треба до кожного віконця підійти, покланятися. Якщо щось вивозиш, дати 50-100 гривень. В Польщі до тебе підійшли, ти багажник відкрив, паспорта віддав, все, пішов, забрав. І до побачення, покажу, бачите, всі йдуть. Віконце, якщо щось неправильно з документами або ще чимось. Ну, в паспорт ложуть. Їду далі. Прийшов митний контроль. Поставили таку початку першу. 13:28. Стоїмо, бо спереді там до польської границі. Пробка. Чекаємо. Пізніше паспортний контроль. Ну і все, Польща. Дійшов до мене пограничник, поставив от эту круглу початку. Я підійшов, от паспортний контроль поставили, таку квадратну ще. Ну і все, три початки, якщо не помиляюсь, десь не будь. Зараз на виїзді я маю віддати, що я пройшов всі контролі. І все, зустрічай Польща, там він видно польський кордон уже. Стоїмо до сих пор. Дивлюсь, машини туди їдуть. Я зараз думаю, що нас спустять вниз і заставлять задки туди заїжджати. Хіба я не знаю. Перший раз сталкуюся з цим, я завжди отсюда їду прямо на пас. От зараз я буду пхнути неізвісно. Всі запускаються вже. Як я говорив, з'їжджають вниз трошки. Здають назад і стоять в ту чергу. Коротше, дурастика. Це буферна зона, не знаю, як правильно називається, між кордонами. Повністю забита. Третя година. Під'їхали. Десь поспіліта польська. Спереді трошки стоять на мене. Я должен був в тих рядах стояти, так як я сам їду. Мене сюди поставили. Всі, хто їдуть один або пусті їдуть за грузом, сюди направляють. Може тут швидше пройду. Надіюсь на це. Ну що, нікого я не підібрав. Попав в пробку, стою. Хвилин 10, думаю, запишу, що їду сам. Зараз 6. Я від'їхав максимум 10 кілометрів. Перше місто, я не пам'ятаю, як Жешов, якось так називається. Ні. Чемишль, якось. Ну, щось, коротше. Перше місто заїхав.
тут пробка. Може аварія. Ну я думаю, що світофор не є, да? Що такі от заробітки. Приїду. Буду думати, що далі робити. Що ви зробили мені цікаво на моєму місці? Займалися далі. Я говорю, що це моя четверта чи п'ята поїздка. Я раз там щось заробив 500 злотих, раз 800 вийшло навіть. Ну а сьогодні мінус 300 десь вийде. Мінус 300 ще ж потрачене время. Я в суботу, в п'ятницю пішов на нічну зміну з 6 вечора, мав працювати до 6 ранку, я мав в суботу в 6 ранку прийти, але я пішов раніше, я в 2 ночі пішов додому, в 7 десь проснувся, поїхав. Ну а далі ви вже в відео бачили, там скільки, 22-22 був в Львові, а поліція стоїть. Ладно, не буду знімати, щоб щось мандатик не написали. Ну, коротше, час потратив, нічого не заробив. Знаєш, що не потрібно опускати руки з першого разу. Що? Потрібно пробувати, що там. Поліція якось друкає. Щось не вилічується. Приблизити. Ладно, буду ховати телефон, а то можуть шпохнуть. Дві машини. Аварія, може. Хтось когось в жопу, наверное, догнав. Там дві машинки стоїть. Все, в мене зелений. Дальше снімок. Десь стану. З 500 метрів на розвилці держитесь лівої сторони. Заправився трохи, щоб додому хватило. Такі от паркінги здоров'я для фур, багато місця для віддиху. Дуже багато машин стоїть. Ну, доїхав я до пробки, тільки що на карті глянув. Показує, кілометрів 5 буде пробка. Ну, так тут вижиться, ну. Це доплатна дорога. Ой, доплатна, правильно, до в'їзду на платну дорогу така. Очередь на в'їзд, ну і на виїзд, тому що тут траса така, що треба два рази платити. 12 злотих на в'їзд, 12 злотих на виїзд. Тому що я ще й на 25 злотих попав на дорозі. Що, коротше, в великому мінусі. Така, блядь, поїздка вийшла нікудишня. Не знаю, що можу додати. Я сьогодні, наверное, відео знімати не буду. Вже 3 часа ще пекти. Не факт, неізвісно, звісно, скільки ми будемо стояти в пробці. Це може бути як в'їзд на платку. Також ж і аварія спереду. Тобто, є аварія, ще перекриє дорогу. Також часа на 3, плюс в'їзд на платку. Там, коротше, краю взагалі не видно. Камера не передасть. Одні стопи світяться. Скільки їде? По 12 злотих, ні? Раз, два, три.
линию хотят ввести платную дорогу. Ну тут если есть платная, то есть бесплатная. Я ехал и решался, ехать мне на платную, чи ехать на бесплатную. На бесплатную просто там есть, ну, светофоры больше. На платную, как ехать, никто тебе не мешает. Дорожно такими заборами. Знаешь, что ничего не выскочит, а ну, на платки. На бесплатке я ехал, кстати, как на Украину, какой-то идиот выскочил. Притулив. Успів витормозитись. Ну, короче, все. Есть вопросы, пишіть в коментарях. Буду вдячний за коментарі. Це завжди прошу, ніхто, конечно, не оставляй їх. Напишіть хоча б що угодно. Точку поставте. І я буду вдячний даже точки. Знатиму, що хоч хтось подивився відео до кінця. Все тобі. Всім дякую. До побачення. Приїжджаю додому. Дощ такий пішов нормальний. Осталося мені 66 кілометрів. Зараз у нас 22.20. Ну ще за годину точно вже буду вдома. Ще погода така. Що? Через 500 метрів на розвилці держитесь лівої сторони. Дальше за дорогу знаю, в принципе, такая погода у нас.